вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. Сепенець знову з вами в етері. Як завжди, ми показуємо приховані місця і повертаємо вкрадену в нас колись історію. Сьогодні буде про найбільшу в Києві площу. Місце, де б'ється пульс лівого берега. А саме Дарницька площа. Дарницька площа, дехто називає її за звичкою Ленінградською, дехто із старожилів взагалі називає КП. Ми поговоримо сьогодні про неї. А поки ми не почали, перевірте, будь ласка, підписку на наш рівний канал. Поки ви цього ще не зробили, зробіть це прямо зараз, бо поганих відео у нас не буває з замовчуванням. Штрикайте вподобайку, пишіть коментар і ми розпочинаємо. Як я і обіцяв, друзі, після центральної площі всієї України, Києва і, зокрема, правого берега Майдана, ми будемо переходити до інших наших майданів нашого славного міста. Ну, такий собі марафон. Хоча, напевно, марафон – це не найкраще слово, не дуже підходяще. Справа в тому, що ви знаєте, з чим воно асоціюється, і якось нещодавно мені сказали: «Степанець продався!» Бо я, вони показали на марафоні, зокрема, з історією про Василя Стуса, буквально от стілечки. А всі сприйняли це трошки в іншому контексті, тому цього слова ми будемо уникати. Як я вже казав, серце лівого берега. Найбільша в Києві, одна з найбільших взагалі площ Європи. Мало хто про це знає. Якщо ви подивитесь характеристики знаменитого Майдану Свободи в Харкові, наскільки я пам'ятаю, друга за розміром площа Європи, поправте мене в коментарях, харків'яни, або хто краще знає це славне місто, напишіть, будь ласка, можливо, я десь помилився. Але вона точно в топі. Вона займає 12 гектарів. Дарницька площа в Києві займає 10 гектарів. Коли як центральна площа Києва Майдан займає 3,3 гектари. Я не знаю, чому саме, але це місце настільки мене приваблює, що я у свій час, буквально за пару тижнів до повномасштабного вторгнення, написав книгу, яка так і називається, «Найбільша в Києві». Видавав за власний кошт, наклад був 300 примірників десь, тому розійшлася вона дуже швидко. Тому хто хоче дізнатися більше про цю площу, можете писати мені в Телеграм або там кудись в іншій соцмережі, і я вам її можу продати в електронному вигляді. Ну і частину з того, що я там розповідаю, я, звичайно, розкажу сьогодні. Ну що ж, друзі, прийшов час про історії. Спочатку ніякої площі не було. Були їх величності піски, з одного боку Дніпро, який розвивався на багато кілометрів і майже сягав Дарницької площі у свій час. З іншої сторони, узлісся стародавнього бору, що тягнувся аж до Чернігова. І було перехрестя двох старих доріг Наводницького шляху, який вів до одного з найдавніших переправ на Дніпрі, та Стародарницької дороги. У 1912 році обабіч Дарницької площі майбутньої проїжджав знаменитий київський бензиновий трамвай, який курсував з Поштової площі до Броварів та мав відгалуження на Дарницькій дачі. В подальшому тут було встановлено контрольний пункт, що контролював виїзд з Києва. Тому ця місцина тривалий час називалася серед киян просто КП – контрольний пункт. У принципі, одразу, якщо зараз людина каже КП, можна зрозуміти, що вона, як то кажуть, в темі і розуміє, про що йде мова. В подальшому, з початком Другої світової війни, біля цього КП було німцями влаштовано фільтраційний табір. Десь на вулиці сучасній Павла Усенка знаходився маленький концтабір, де фільтрували полонених червоноармійців, яких після київської операції, як відомо, потрапило в полон понад 600 тисяч людей. По звільненню Києва від німців перший проєкт площі сучасної Дарницької з'явився у 1945 році, коли було заплановано будівництво величезної траси шосе Київ-Харків.
Причому таке шосе мало, скажімо так, зустрічати людей з Києва, і проводжати в Харкові мало бути відповідне майже в такому ж архітектурному стилі. Але до 1958 року Дарницька площа так і не отримала статус площі. Натомість у 54-му році з'явився великий чільний будинок, який розташовується між сучасними проспектами Каденюка та колишньою вулицею Сергієнка. От поправте мене, її там перейменували, здається. Напишіть правильну відповідь, як її перейменували. В цьому будинку мешкали, зокрема, в першу чергу дарницькі енергетики, і за ним було збудовано цілий квартал двох-трьохповерхових будиночків, тож таки для дарницьких енергетиків. Ці двори увійшли в фольклор дарничан не інакше, як босяцькі двори. І також тут був босяцький гастроном в цьому великому чільному будинку, який фактично став першим на дарницькій сучасній площі. Босяцький гастроном, босяцькі двори – це все місцевий фольклор, друзі. Знову таки невелике звернення до старожилів. Я знаю, як завжди, з якими ревнощами відносяться люди, які живуть на одному і тому самому місці дуже багато часу. Вони дуже люблять вважати, що вони знають все. Але те, що називали ви і ваші друзі одним, це не означає, що хтось інший не називав це якось по-іншому. І тут треба знову-таки звертатися до збирачів фольклору. Ну, таких як я, наприклад, без зайвих різних скромнощів, багато років поспіль збираю київський фольклор. Тому, коли я сьогодні буду проговорювати ті чи інші народні назви, ви можете єдине, що написати, чули ви їх чи ні. А от спростовувати не потрібно. Бо, повірте, я опитав стільки респондентів, стільки людьми поспілкувався. Напевно, ніхто краще, ніж мене, про цю площу не знає. Отак от. Ну, отже, в 54-му році було збудовано перший будинок, на той момент ця площа ще не мала статусу площі, так і називалася в народі КП. Ще живі люди, які пам'ятають, що тут, в самому її центрі, був невеличкий сосновий лісочок, можна було збирати гриби, маслята, і навіть час від часу прибігали лосі. Також була дерев'яна зупинка така, в мене декілька от її фотографій є архівних. Знову таки на цьому шосе Київ-Харків і по дорозі в Дарницю. Взагалі-то першими сюди почали заселятися ще до будівництва будинків якраз такі будівельники усього шосе Київ-Харків, які тут облаштували собі землянки на теренах майбутньої Дарницької площі, і в них мешкав. У 54-му році з'явився перший будинок для енергетиків, потім розпочалася забудова будинками так званими хрущовками на місці колишньої стародарницької дороги, яка була трошки зміщена в сторону і отримала назву проспект Миру. У 1961 році по проспекту Миру 5 було зведено п'ятиповерхівку, куди переселили людей, евакуйованих з Куренівки після знаменитого сумнозвісного потопу, коли загинуло багато народу там після великої катастрофи техногенної, коли велика хвиля бруду пішла з Бабиного Яру на Куренівку. І от багато людей звідтіля зруйнованих хатів переселили сюди, на Дарницьку площу. Варто також зазначити, що на сьогоднішній день фактично забудова тут за півсторіччя, я маю на увазі чільна забудова, тобто житло, також будинки, акценти, так би мовити, архітектурні, не змінювалися. Тобто за 50 років ця площа зберегла свій такий вид, і через це багато кому вона не подобається. Тому що дійсно вона така досить загазована, захаращена, і тут дуже потужний рух автотрафіку, автотранспорту. Ну і от, як казав мій інструктор по автоводінню, що якщо ти проїхав Дарницьку площу і не врізався ні в кого в перший раз, то можна сміливо давати такій людині права без екзаменів. От, дружина моя Олена до цих пір, хоча в неї досвід водіння авто набагато більший, ніж у мене, вона її дуже лякається, цю Дарницьку площу перетинати. Також спілкувався з одним старим дарницьким гаїшником. Він казав би, якщо кров не висихала, то тут, напевно, і на Дарницькій площі було б вже по коліно. На одному з проєктів
сучасних навіть була ідея тут влаштувати тунель підземний. Тут єдине місце, напевно, взагалі в Україні, де водночас сходиться 8 вулиць. От давайте спробуємо порахувати. От за моєю спиною Харківське шосе туди пішло. Тут вулиця Праська, це дві. Сюди в нас пішло з проспект Соборності, колишня Наводницька дорога, 3. Проспект Миру, колишня Дарницька дорога, 4. Вулиця Будівельників, 5. Проспект Янюка, 6. Вулиця Сосюри, 7. І вулиця Сергієнка, 8. То 8 вулиць сходиться водночас. Це, друзі, насправді дуже потужна площа. І тут погана екологія, враховуючи кількість автівок. Хоча в радянський час автівок було, звичайно, набагато менше. Є фото, де люди просто тут ходять, як по бульвару собі, перетинаючи площу з одного кута в інший. Але екологія була ще, напевно, гірша, тому що це райони індустріальні, промислові. Цікаво, що наразі Дарницька площа не знаходиться на теренах Дарницького району. Це Дніпровський район. Хоча в старі часи просто назва Дарниця, вона була такою збірною для фактично усього лівого берега. І тут працювали такі підприємства, як Хімдим, як його називали, Хімволокно, 512 комбінат. Тут гумогенераторний комбінат «Вулкан». Там ближче до Римбази була ця, господи, Дарницький м'ясокомбінат. Ну і роза вітрів постійно змінювалася. І люди розуміли, що звідти, якщо змінювався напрямок вітру, відповідно, і змінювалися аромати. Ще в 70-ті роки почали висихати активно сосни, які тут зберігалися ще з старих часів. І поступово площа отримала той вигляд, який вона отримала. На початку 70-х розпочалося будівництво чільного багатоквартирного будинку, який отримав назву проєктувальників «Городок». Я читав в книжці архітектурний нариси архітектора Шулькевича, де там детально розписався проєкт цього будинку на 4 тисячі людей. Один з бічних частин має адресу вулиця Праська, 3, тому його дехто називає «Трійка». Потім було збудовано в 71-му році оцю от цегляну багатоповерхівку видовжену, і врешті-решт в 72-му акцент оцю 16-поверхівку величезну, яка фактично стала домінантом на Дарницькій площі. У 2015 році відомий графітчик, там політик Гео Лерос ініціював намалювання муралу на бічній частині цього будинку, який він назвав «Красавиця». Але через деякий час люди вирішили утеплити свій будинок і позбулися цього муралу. Його замалювали. В цьому, до речі, великому будинку, найпершому на Дарницькій площі, в бічній частині розташовувався музей. Там тривалий час працювала бабуся мого доброго знайомого Сергія. Бабуся Софія, яка була одним з ініціаторів створення цього музею історії Дарниці. На жаль, цей музей не зберігся дотепер. Можливо, хтось пам'ятає музей, або пам'ятає, як її називали учні, Залізну Софу, Софію Алоїзівну Невіровську. Якщо згадаєте, друзі, обов'язково напишіть. Також в цих басяцьких дворах, трошки в глибині на вулиці Усенка, розташовувався перший місцевий будинок культури, енергетик називався, з таким бароковим навіть оздобленням. Ну і взагалі тут досить затишно, хоча назва, як бачите, така, досить ляклива, скажімо, да? Басяцькі двори, вони щось передбачають небезпечне. У 58-му році ця площа отримала статус площі, назвали на честь Ленінграда. У 61-му році один з проспектів, який відгалуджується від площі, назвали на честь космонавта Гагаріна. Точніше, це була спочатку вулиця. Нібито за рішенням трудящих в одну ніч вирішили перейменувати колишню вулицю Діагональну на вулицю Гагаріна. А от коли Гагарін помер, в одну ніч присвоїли статус проспекта. У 67-му році, коли він розбився, присвоїли статус проспекта ці Гагаріна вулиця. І взагалі розповідав, у 61-му році, коли Гагарін полетів до космоса, з гвинтокрилів розкидували листівки про це дійство доленосне. Всі, звичайно, тут раділи.
ці події. Ну і зараз вулицю цю, колишній проспект, точніше сучасний проспект, колишню вулицю перейменували на честь першого космонавта Незалежної України Каденюка. Ну от я в цих босяцьких дворах, босяки веде. Нема. Вже нема. Вже нема шпасіджу. Також, до речі, ось тут на розі вулиці Усенка і Гагаріна, ближче до босяцьких дворів, розташовувався перший універмаг Дарницький. От мало хто знає, що Дарницький універмаг був не на тому місці, де зараз він є, а 60-го по 64-й рік він працював на першому поверсі оцієї от будівлі. Тимчасово. Але в 64-му році для нього збудували окреме приміщення. За моєю спиною теж дуже таке пам'ятне місце для старожилів. Відповідно, якщо площа Ленінградська, це відповідно і кінотеатр мав називатися Ленінград. Будований на початку 60-х років, був оздоблений такою кольоровою ташкентською плиткою, узбекським орнаментом, яку потім прибрали. Теж у свій час було дуже пам'ятне місце для місцевих теж босяцьких дворів, зокрема, і взагалі місцевої гапоти, якої тут було багато в індустріальних районах, роз'їжджали з усього фактично Радянського Союзу, от сюди, і відповідно різного було пошибу молодь, вони називали себе Пітерські, вони називали не Ленінград, а Пітер, щоб модно було. І вони тут біля цього Пітера, в скверах біля нього, бомбили на гроші різних людей. Ну, знову таки, це з їх слів, слів старожилів, може це і неправда? От напишіть свій коментар. Також я чув, що там квартал далі від цього Пітера взагалі називали Красні Двори, бо там була страшна різанина, купа крові. І, коротше, ну, фольклор тут такий досить трагічний, скажімо так. В основному про грабіжки, грабування, ну, є дещо і більш позитивне, звичайно. До речі, в цьому самому Ленінграді починав, наскільки я пам'ятаю, в 90-ті свій творчий шлях, якщо його так можна назвати, відомий темношкірий проповідник Сандея Деваджо. Пам'ятаєте такого? До кінця 60-х років на місці палацу підводного плавання та нової частини Дарницького трамвайного депо розташовувалася величезна така місцина, незабудована, яку називали місцеві дітлахи Поляна або Піски. Це було улюблене місце відпочинку для шукачів пригод. І також час від часу тут проводилися змагання з мотокросу. Ще на початку 60-х років змагання, скажімо так, всерадянського масштабу починали звідси, закінчувалися біля метро Дарниця, біля Вовчої гірки. Приймали участь дуже відомі різні мотоциклісти. Варто відзначити, що в скрутні часи радянського дефіциту Дарницька площа в цьому плані завжди була на висоті. Адже тут розміщувались численні магазини, в які з'їжджалися кияни з усього Києва. Згаданий вже мною неодноразово Дарницький універмаг, магазин «Екран», радіоприладів, де був фірмовий відділ, зокрема, Київського радіозаводу. І я навіть чув таку легенду, що одного разу, коли оці дуже так на швидку руч клепали оці телевізори Славутич, що нібито, а там радіозавод тут поруч розташовувався, запхали нібито кота туди всередину, в коробку з телевізором, і привезли його на реалізацію. І він там почав дуже голосно мяукати, і лише потім його звідти визволили, нещасного котика. Може це легенда, а може ні. Коротше, що купив, за те продав. Магазин книжковий тут ще недавно до повномасштабного вторгнення фотографував. Дуже такий раритетний, на жаль, закрився. Ювелірний магазин, декілька комісіонок. Ну і всі ми добре згадувані та улюблені гудзики, так звані, фірмові, як вже називали. Італійський магазин або японський в народі, чи тільки японський, де продавали різноманітну фурнітуру. Теж дуже такий затребуваний серед місцевих.
І що головне, Гудзики були не тільки магазином, це було культове місце зустрічей киян, мешканців Лівого берега. Тут призначали зустріч один одному. От. Ну, потім магазин з'їхав, його ущільнили, залишилися від нього тільки друзки, але він ще живий, попри все, розташовується тепер по вулиці Праській 3, у цьому от будинку, який я називав городок. Ну, який Шулькевич, точніше, називав городок. От, у вигляді одного відділу зберігся тільки ваш. До речі, за Гудзиками теж я чув таку місцеву локальну басню. Місцена називалась Дарницьке Майамі, бо просто Майамі. Тому що за магазином Гудзиками, за тими, а він як прибудова був до дев'ятиповерхівки, за цією дев'ятиповерхівкою одразу починалось таке значне зниження рельєфу. І там, на цьому місці, збиралася молодь, ну, зараз збиралася в ямі, потім на ямі, якось на ямі воно перейшло в Майамі. Це теж розряду місцевого фольклору. Також варто зазначити, що на проспекті Миру на початку 60-х з'явився один з перших в Києві будинків побуту для невибагливих радянських громадян з замкнутих лоща та суворого дефіциту. Було потрібно ремонтувати навіть інколи драні штани. Тому такі заклади були зроблені саме для того, щоб заощадити кошти і поремонтувати речі. Називався він Ярославна. А трошки далі був ще один, і от про нього набагато менше хто пам'ятає. Він розташовувався напроти вулиці Будівельників. О, точніше, не напроти, а на її місці. Суперресторанів ніколи тут особливо не було на Дарницькій площі, можливо, я не пригадую. Пам'ятаю, був якийсь бар пивний «Три богатиря», 80-ті його називали так. Потім кафе «Невада», «Блівада» ще називали в народі. Також, ну, кафе «Ленінградське», звичайно. По Ленінград же. Трясся його. Ну і тут, що цікаво, зберіглася їдальня автобусного депо з радянським інтер'єром і помірним прайсом за їжу. Зараз ми вже краєм очка зазирнемо. А ось сутички на розі вулиці Праської та Харківського шосе є така маленька каблучка Православної церкви України, наскільки я знаю, не московська. Тут, як відомо, те, що воно тут встановлено, це, напевно, добре, тому що в старі часи, згідно з старими київськими традиціями, всі майдани прикрашалися церквами. Ну, для того не прикрашалися, а освячувалися, щоб захистити людей від поганої різної енергетики. І відомо, святе місце порожнім не буває. Колись на місці цього маленького храму розташовувалась культурна група богів-комуністів Леніна і Сталіна на початку 50-х років. На той момент вже з цієї сторони, з боку Старої Дарниці, існувало декілька кварталів будинків заводу фанерного, заводу генераторного. Тут вирішили прикрасити початок Харківського шосе, яке на той момент було, до речі, одним з основних трас міста Києва або сюди, бо звідси до Києва прибували різноманітні наземні делегації. Ну, про це ми трошки пізніше розповімо. Коротше, поставили скульптурну групу Леніна і Сталіна, які сиділи на лавочці і неквапливо вели бесіду. До речі, мені один старожил Дарниці розповідав, що нібито цю скульптурну групу перемістили з Биківні, де вона з боку Броварів стояла на в'їзді. І от одного ранку прокидаються кияни, тут починається вже рух на площі, а бац, виявилося, що голова у Сталіна відбита, і Ленін тримає її ніби як в руках. Ну, цей скандал замяли, бо тут би, звичайно, втрутилися би органи Держбезпеки, і це могло б погано закінчитися. Але тут, як бачите, на Дарницькій площі вже поступово визрівали такі антирадянські настрої. Ну, і деякий час відбувся розвінчання культу особи Сталіна, і про цю подію взагалі забули. Спочатку прибрали самого Сталіна, він сидів, Ленін сидів потім один на одинці, а потім і Леніна теж прибрали. І вже в нас час тут встановили цю капличку. Через деякий час дарничани знову почали свій потаємний такий беззбройний бунт
проти радянської влади ідеологічним шляхом. Зберігся цікавий документ в архівах КДБ, розсекречених, про дуже таку непересічну подію, яка відбулася тут у 65-му році, коли вже був відкритим Дарницький універмаг, новий, в окремо розташовані будівлі, найбільший на той час лівобережний торгівельний заклад в Києві. Це було, набрехав, в 66-му році, тобто уявіть собі, там буквально 10 років, в той час, коли взагалі протестувати, хоча якимось кривим словом всі боялися, тут вже на Дарниці були такі ідеологічні бунти. До речі, потім біля цього Дарницького універмагу була відкрита перша підземний перехід на лівому березі. Там через деякий час сталася прикра подія. Одна жіночка, невідомо при яких обставинах, не будемо про це деталізувати, загинула під час дощу, просто в підземному переході захлинулася. Окремою головою можна було б згадати численних іноземних гостей, які приїздили сюди у свій час, коли не було проспекту Бажана, дорога з Борисполя, тобто з аеропорту, вела сюди. Відповідно, всі іноземні делегації, там Індіра Ганді, Фідель Кастро, Людвіг Свобода з Чехословакії. І навіть в 72-му році президент Сполучених Штатів Америки Ніксон, його кортеж промайнув якраз от тут, Дарницькою площею, і мотоциклетами в оточенні. Його, до речі, забороняли фотографувати пересічним громадянам. Так от мої знайомі на Русанівці фотографували кортеж Ніксона, і через пару хвилин до них погрюкали у двері вічливі люди в цивільному і вимагали від них засвітити плівку. Та одна дівчина зробила фотографію на свій страх і ризик. Маленька дівчина в Дарницької площі, 10-річна, сфотографувала кортеж Ніксона на фотоапарат. Смена був такий для новачків фотографії і для нас увічного його перебуття тут. Можливо, ця дівчина бачить наше відео, ну вже, звичайно, жінка, да? Побачить це відео і нагадає про свої авторські права, да? Як її звуть, щоб ми зазначили, тому що, на жаль, я колись знайшов цю фотографію, дуже рідкісну, але автора так не запам'ятав. Значительний пам'ятник Русі 11 века. Ну що ж, друзі, моя розповідь про Дарницьку площу, про КП добігає свого кінця. Звичайно, я міг би розповідати ще багато чого, можете дописати, якщо хочете, щось важливе, на вашу думку. Ну що там ще там? Тут ще басейн був, окрім підводного плавання, басейн вулкану теж досі працює. Ну таких дрібничок дуже багато, але насправді життя кожної людини складається от саме з таких дрібничок, і коли ти опитуєш якогось сторожила місцевості, він згадує в першу чергу не якісь суперісторичні події, а своє життя, магазини, якісь заклади громадського харчування. З таких от дрібничок буденних і складається наше життя. Пишіть там свої думки з приводу цього. Да, площа строката, звичайно, загазована, така хаотична, але є в ній якась певною мірою привабливість, якийсь свій смак, вже новітньої, але старовини. Так що підписуйтесь на Степанця, чекайте наші нові відео, засилайте нам донатик, і вже скоро побачимось у наших нових відео.